До Тернополя прибули 28 дітей з Донеччини разом з 16 школярами Тернопільщини. Діти відпочиватимуть та оздоровлюватимуться у таборі «Україна єдина», який діятиме на території санаторію «Барвінок» у Зборівському районі. На пероні дітей з прифронтової зони зустрічали тернопільські школярі, які також відпочиватимуть у таборі, їхні батьки та волонтери. На пероні дітей з прифронтової зони очікують тернопільські школярі, які також відпочиватимуть у таборі, їхні батьки та волонтери. Ми на залізничному вокзалі у Тернополі. Буквально у ці хвилини на третю колію прибуває потяг, який везе до Тернополя школярів з східних регіонів України. Вони відпочиватимуть на Тернопільщині упродовж 14 днів. В загальному в нас буде 44 дітей, у нас будуть різні майстер-класи. Це і з глиною будуть вироби, і варіння мила, і розписування пряників, і буде вишкіл по, і вишиванка, і розписування писанок. І дуже багато цього буде, і вишкіл, і перша медична допомога. Тобто ми хочемо максимум, і екскурсії також. Діти прибули до Тернополя у супроводі двох педагогів. Враження дуже несподівано. Нас зустрічають. Це несподівано. Мені так подобається. Вже перше таке такі враження, правду кажучи, словами не передати. Приїхавши сюди, я почуваюся безпечніше, ніж в Авдіївці. Зустріч. Навертаються сльози. Я думаю, що ми добре відпочинемо з дітьми і приїдемо додому всі задоволені. Прибулих з Донеччини супроводжують до автобуса, який відвезе їх до відпочинкового табору. Семирічна Мілана Клименко у Тернополі вперше. Я дуже хочу тут розслабитися, знайти нових друзів. Я думаю, що мені тут буде дуже класно. О 15:15 автобус з дітьми відправляється до місця призначення. Любов Гадомська, Василь Панчук, новини. Йдемо далі. Вшосте у Тернополі проводять фестиваль «Файне місто». Основна програма розпочнеться уже сьогодні, а вчора відвідувачі фестивалю почали селитися у двох наметових містечках, які діють на території «Файного міста». Більше у сюжеті. Фестиваль «Файне місто» розпочався. Сьогодні нульовий день. Люди заселяються в безкоштовне та платне наметові містечка. 7 сцен вже готові прийняти своїх виконавців. Я от не пам'ятаю, чи мав бути такий? Тут ми будемо не жити, а тут ми будемо робити все, що робити не можна. От. Ну, якби оце наш побут весь. Очікувала класного всього, але думаю, що цього року буде трохи гірше. Біля дерев, така найдальше. Очікуємо 16, 18, можливо, навіть 20 тисяч. Ми готові інфраструктурно прийняти таку велику кількість гостей цього року. Не всі хочуть проживати в наметах, хоча ми облаштували дуже хороше одне з наметових, в якому ми зараз, власне, знаходимося. Тут є і безкоштовна вода, безкоштовні дрова, інше наметове проводоч від мене. Окрім того, ми працюємо тісно з хостелами, з готелями, з квартирами подобово. І цього року навіть підключили один з університетів для того, щоб розміщати наших гостей у гуртожитках. Я хочу бути повною свободи там далі. Липня о 19-й годині у Тернопільській галереї «Бункер Муз» покажуть роботи з металу, кераміки та дерева. Автор – молодий кераміст Богдан Кухарський, працюючи над роботами серії «Пошук», експериментував з матеріалами й техніками. Митець створює театральні декорації, прикраси, скульптури та арт-об'єкти. Використовує лише природні складові – дерево, кераміку, метал. Каже, ці матеріали поводять себе по-різному, але водночас доповнюють одне одного. Триватиме експозиція до 3 серпня, вхід вільний.
На цьому у мене все. Побачимось уже за півгодини. З новинами чекатиму на вас.